Одещина мало не щодень. Одеса перебуває під ударами ворога. Незважаючи на безпекову ситуацію в регіоні, регіон лідирує по збору зернових. Аграрії зібрали вже понад 4 мільйони тонн. Левову частину цієї цифри становить пшениця. Про це повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Про життя в регіоні, а також як українські захисники тримають там оборону, будемо говорити із Сергієм Братчуком, речником УДА «Південь», командиром підрозділу «Одещина УДА». Слава Україні! Вітаю у нашому ефірі і зі святом! Героям слава, слава силам оборони! Вітаю навзаєм всіх дотичних з усіма святами, які ми сьогодні відзначаємо. Пане Сергію, розпочати нашу розмову я хочу із вашого крайнього поставу в Фейсбуку. Не знаю, можливо, ви вже щось написали, але з останнього, що я бачила, це про казочки з Курська. Росіяни от прямо роблять все для того, аби очорнити наших захисників. Вони вигадують тупі, брехливі історії. І до вас питання таке. Ви добре пояснили у відео в себе в соцмережах, поясніть і в нашому ефірі, як не вестися на такі безглузді провокації, як думати і чому варто думати, що ти читаєш, де ти це читаєш і врешті-решт, що ти сам пишеш? Ну, власне, ми сьогодні дуже багато маємо говорити в тому числі про інформаційну гігієну, тому що бачимо, які події розвертаються в тому числі і на Близькому Сході, і бачимо, що тут теж інформаційна гігієна вкрай необхідна. Наприклад, поститься відео московського улусу, столиці московського улусу, самої Москви, а це прильот нашого безпілотника, але пишуть, що це прилетіло десь в Ізраїль. Ну, це такий свіженький приклад. І, до речі, ви просите про казочку. Я можу зараз розказати нашим глядачам чергову казочку. Вона теж створена Мосфільмом, вірніше, філію ФСБ, яка працює дуже активно на Мосфільмі, але, як той самий Станіславський може сказати, не вірю, хоча для внутрішнього російського споживача, як говорять, сайдет. Я перепрошую за російську. Так от, власне, свіженьке, це про те, як нібито українські вояки там на Курщині, це Суджа, заходили до будинків, мародерили, били усіх поспіль, і знаєте, що робили наприкінці? Отут, як кажуть, вишенька на тортик. Чомусь наші хлопці танцювали лезгінку. У мене лише одне запитання. А Ахмат Сіла, вони не говорили після цього? Це дійсно от така чергова для нас казочка для ворогів. Це приклад ІПСО, яке заходить внутрішньому споживачу. То, власне, що треба робити? Дуже все легко і напрочуд просто. Як мінімум, треба звірити декілька джерел, пошукати, звідки вийшла та інформація, з якою ви ознайомилися. І якщо вона дуже чіпляє емоційно, то тим більше треба все перевіряти. І, звичайно, орієнтуватися на офіційних речників. Справа не в тому, що офіційні речники чогось можуть не договорити. Приклад уже більш серйозний, хоча вони всі серйозні. Ситуація в Вугледарі, яка розгортається буквально вже цими годинами. Я бачу, що інформація залишили Вугледар там і так далі, тому подібне, різні коментарі. Зараз цю ситуацію, наприклад, треба розглядати, на мій погляд, з однієї точки зору. З точки зору безпеки наших підрозділів, які виконують або виконували на цій локації бойові завдання. Саме це безпека. Безпека наших хлопців, дай Боже, що все вийде. Тому інформаційна гігієна, дякую, що ви цю тему підіймаєте, вона актуальна для нашої держави, тому що люди дійсно інколи емоційно вже перегрілися, втомилися, і ворог намагається на цьому спекулювати. Про службу Української добровольчої армії на Одещині безпосередньо. Як минув нині день у підрозділі, День захисника і захисниць? І, в принципі, розкажіть отак без прикрас, як про побут наших військових, про те, з чим їм доводиться стикатися, як і в побутовому житті, простому житті, так і безпосередньо під час бойових завдань, те, що ми можемо розповісти в ефірі. Ну, давайте про Українську добровольчу армію. Ну, хоча мені такі повноваження сьогодні не давали, тим не менше, можу сказати. Наша структура, вона всім відома, про це наш провідник, командувач УДА Дмитро Яриш неодноразово заявляв. Ми сьогодні маємо підрозділи, які є штатними підрозділами Сил оборони, тобто Збройних сил України, зокрема, наприклад, окремий тепер уже штурмовий батальйон «Арей»,
у складі 129-ї бригади Збройних сил України, є суто добровольчий 3-й батальйон, це Волинь, є групи, які працюють у складі, офіційно у складі головного управління розвідки Міністерства оборони. Тобто ви бачите, дуже серйозні всі структури. Ну і власне такі підрозділи, як і наш, у тому числі, які теж є виключно на добровольчих засадах. Тому в нас основні зусилля сьогодні на Одещині – це мобільні вогневі групи, які працюють по відбиттю атак шахедів і ракет. Є, власне, і приклад, атака 26 серпня на Одещину, було знищено 2 ракети. Тобто мобільні вогневі групи, які створювалися саме для боротьби з дронами «Камікадзе», бачите, навчилися вже збивати і ракети в тому числі. Це спільна робота, тут когось виокремлювати не будемо, тому що поруч є також інші добровольці, добровольці суто там територіальної громади. Це перше. І по-друге, звичайно, наш особовий склад виконує в тому числі бойові завдання на інших локаціях. Ну, зокрема, ми нещодавно повернулися з такої туристичної поїздки за кордон на етнічні українські землі. Десь були курорти влітку інші. Так, але я тут трошечки, звичайно, жартую, хоча локації називаю з відвертим натяком. І ці бойові розпорядження виконуються нашими хлопцями, слово потужно, зараз не дуже люблять так в Україні, але тим не менш скажу, що відповідально, як мінімум, і мужність, тому що це робота і артилерії, це робота, відповідно, там інших підрозділів. А сьогодні, ну давайте так, ми говоримо сьогодні не про свято більше. По-перше, ми згадуємо всіх наших полеглих. Це вже традиційно. І святкувати, як кажуть в Одесі, ми вже будемо кожним будиночком, але вже після нашої перемоги. Тому сьогодні в праці, сьогодні зараз хлопці заступили знову на чергування, знову готуються до відповідно бою, тому що шахеди, бачите, летять дійсно фактично кожного дня, ракети по Одещині б'ють. Тому у нас фронтовий регіон, ми так його вважаємо. Буде інший наказ, будемо виконувати інший наказ. Ми готові відрядження виїхати буквально зразу після включення до вашого етеру, наприклад. Сергій, я повністю з вами згідна про те, що святкувати ми будемо після нашої перемоги, але бути вдячними, ми сьогодні безпосередньо говорили в цьому ефірі із істориком, який також на цій війні втратив свого сина, пам'ятати наших героїв, правильно дякувати, правильно вшановувати. Ми маємо вже зараз і маємо сьогодні так само. Пані Уляна, я тоді з вашого дозволу ще додам, можливо, важливий момент. Я не то, що забув, для нас він став настільки рідним, близьким, що про це якось не згадуєш. Воно не буде, але тим не менше. Ще у 20-му році ми ініціювали створення стіни пам'яті. Це було, скажімо так, перший такий меморіал, неофіційний, на території і Одеси, і Одеської області. Причому цей меморіал на стіні, це стіна пам'яті є, цей проект називається «Стіни пам'яті Кафедрального собору Різдва Христового Одеської єпархії Православної Церкви України». І, власне, зараз цей проект, на жаль, звичайно, він розширюється. Ми сьогодні відкривали чергову площину наших хлопців, там фотографії, там дуже коротко написано, в якій частині, де загинув, роки життя. Тобто це одесити і мешканці Одеської області. Першу частину, до речі, освячував митрополит Епіфаній нещодавно, коли був з візитом в Одесі. І це, власне, за благодійні кошти як релігійної громади, так і наших добровольців підрозділу Одещини Української добровольчої армії. Це те, що теж треба подякувати і батькам, і рідним, і, звичайно, вшанувати живих побратимів, тому що це надзвичайно важливо. Слава нашим героям! Дякую вам за цю розмову. З Одещини Сергій Бричук, речник УДА «Південь», командир підрозділу Одещина УДА.